Полудень рівно в Україні. Як завжди у цій порі, огляньмо головні події першої половини вівторка, 14 листопада. Я Олексій Фадієв, вітаю. Двох українських захисників поранили минулої доби. Загалом упродовж 24 годин російські окупанти відкривали вогонь 33 рази. Уночі вони били по житлових кварталах Мар'їнки. Кілька снарядів влучили в один із приватних будинків. Господар не постраждав. На місці працюють фахівці. Вони шукають боєприпаси, які ще не вибухнули. Під Бахмутом на міні підірвалася місцева жителька. 54-річна жінка натрапила на розтяжку неподалік села Кодема. Її шпиталізували із пораненням ніг. А найбільш напружена ситуація на Луганському напрямі. Там російські найманці з мінометів обстрілювали околиці Новотошківки і Травневого. Із піхотного озброєння гатили біля Троїцького, Кримського та Зайцевого. Росія відхилила майже всі пропозиції США щодо розміщення миротворців ООН на Донбасі. Такий результат зустрічі у Болграді помічника президента Росії Владислава Суркова і спецпредставника США з питань України Курта Волкера. Сторони детально обговорили запропоновані резолюцію Кремля та поправки американців. Із 29 абзаців доповнень Вашингтона російська делегація погодилася лише на 3. В американському посольстві заявили, в Росії та США різні шляхи до миру, але вони працюватимуть над тим, щоб його досягти. Ну а Генасамблея ООН сьогодні розгляне оновлену резолюцію щодо Криму. Про це напередодні повідомив Мустафа Джемілєв. У документі йдеться про грубі порушення прав людини на окупованому півострові і вжито досить різких термінів, так наголосив Джемілєв. Співавторами резолюції виступили майже 30 держав – країни Євросоюзу, Канада і Сполучені Штати. І наразі ООН ухвалила резолюцію про олімпійське перемир'я. Документ закликає усі нації зберігати мир під час зимової олімпіади, яка відбудеться у Південній Кореї. Це стосується насамперед КНДР. Про війну в Україні ООН не згадала. Ну а крім того, організація хоче миру і під час наступних олімпійських ігор, які відбудуться відповідно в Японії, Франції, США та КНР. Росія загрожує міжнародному порядку, так заявила прем'єрка Британії Тереза Мей у своїй промові на щорічному урочистому обіді у лондонському Гілдхолі. Мей звинуватила Москву у спробах посіяти розбрат на Заході, адже Росія неодноразово порушувала повітряний простір європейських держав, а також втручалася у вибори. Прокоментувала політики дії Росії на Донбасі та окупацію Криму. Незаконна анексія Криму Росією у Європі – це вперше після Другої світової одна нація силоміць відібрала територію в іншій. Росія роздмухувала конфлікт на Донбасі, неодноразово порушувала національний повітряний простір кількох європейських країн, а також розгортала кампанію кібершпигунства. Це втручання у вибори і зламування систем Данського міністерства оборони і Бундестагу. Тому я маю дуже просте повідомлення для Росії. Ми знаємо, що ви робите, і у вас нічого не вийде. Півтора мільйона євро для Червоного Хреста в Україні дасть Німеччина. Про це повідомили на сайті німецького посольства. Більша частина грошей призначена для реалізації проєктів на Донбасі. Вона покриватиме медичну допомогу і навчання медперсоналу. Гроші підуть також на забезпечення населення харчами та засобами гігієни, на пошук зниклих безвісти та опікування полоненими. За останні 2 роки Берлін надав Українському товариству Червоного Хреста 16 мільйонів євро. Майже 60 тисяч автомобілів із литовськими номерами завезли до України незаконно. Такі підрахунки митного департаменту Литви. Там вимагають карати водіїв, які порушили митні правила. Відтепер машини з такими номерами можуть конфісковувати і на кордоні з ЄС, і на території України. На власникам фірм, котрі перевозили автівки через митницю, загрожують серйозні звинувачення одразу за 3 статтями Кримінального кодексу Литви. Одна людина загинула, ще одна дістала важкі травми унаслідок ДТП у Києві. За попередніми даними, аварію спровокував один із чиновників МВС. Його затримали. Про всі деталі далі розкаже Даніїл Снісар.
Трагічне ДТП сталося на вулиці Стеценка. Напередодні близько 19-ї години чорна Мазда, повертаючи просто на пішохідному переході, протаранила проїжджаючий автомобіль Міцубіші. Водій Мазди виїхав на зустрічну, перетнувши дві суцільні смуги. В результаті пригоди водій другої автівки дістав важкі травми. Його швидкою доправили до 17-ї міської лікарні. Пасажир Міцубіші 1955 року народження загинув на місці. Чоловіки їхали з роботи, розповідає донька загиблого. Пересік двійну сплошну, ударив в лівий бік наша синя Міцубіші. Вот, и подушки безопасности сработали, от гибели моего папу не спасли, дядя Миша, то есть, который был за рулем водитель в реанимации, в тяжелом состоянии лежит. За попередніми даними, аварія сталася з вини водія Мазди. Ним виявився керівник територіального сервісного центру МВС України Володимир Найда. За словами очевидців, чиновник був на підпитку. Це якийсь один із начальників МРЕО був. Вот, он сразу вызвал своих адвокатов. Они закрылись в машине, не давали никаких ни показаний, ничего. Следователь послал своего сотрудника вместе с виновником ДТП в наркоцентр, где он сейчас там проходит обследование какое-то, независимую экспертизу. На місці працювали поліцейські та слідчо-оперативна група. Розповідати про деталі пригоди вони відмовилися. У нас є відділ комунікації з громадськістю. Задавайте питання там. Тим часом у МВС заявили, після затримання винуватця ДТП суд обере для нього запобіжний захід. Правоохоронці чекають на висновки наркологічної експертизи. Даніїл Снісар, Василь Мановщиков, новини, телеканал Інтер. На Одещині правоохоронці затримали чоловіка, який розстріляв своїх сусідів. 65-річного жителя Білгорода-Дністровського роздратувала гучна музика, яку увімкнули двоє молодиків у будинку навпроти. Спершу пенсіонер попереджав сусідів, а пізніше вистрілив у них із власної, але не зареєстрованої рушниці. Як наслідок, один із меломанів одержав травму голови і згодом помер у швидкій. Інший потрапив до лікарні. Стрільцю зараз світить до 15 років в'язниці. Та я не хотів його стріляти в голову, я хотів по ногах його влупити на лякання. В результаті маємо труп одного молодого чоловіка, і другий молодий чоловік знаходиться в тяжелому стані в реанімаційному відділенні. В настояще час злоумисник задержан. Шостий місяць без зарплати живуть працівники підприємства «Кіровоградтепло». На рахунки компанії накладено арешт через борги перед газопостачальником. Проблему має допомогти залагодити держава, але за три роки питання так і не зрушило з місця. «Кіровоградтепло» віддали в оренду більше 10 років тому. Спочатку справи йшли непогано, але останні три роки компанія відчуває фінансові труднощі. В результаті заборгованість із зарплати, її видають із затримкою три місяці. Коли до мене приходять люди і кажуть, Ольга Миколаївна, ось 1 вересня, а ми ще з червня не отримали зарплату, я їм говорю, вдивися, почекайте. Звичайно, заспокоюємо, ну, якось людям просимо, щоб працювали, щоб не залишали підприємство, що це все тимчасово. Проблеми почалися з того, що компанія заборгувала «Нафтогазу» за поставлене тепло 149 мільйонів гривень. Через це суд заарештував її рахунки. Підприємство могло б їх повернути, якби з ним розрахувалася держава і погасила різницю в тарифах. Але механізм цей досі так і не розроблений. Государство тоже нам задолжало со своей стороны по разнице в тарифах. Для того, чтобы выйти с этого положения, на государственном уровне был принят закон Украины номер 1730 про стабилизацию финансового положения самих теплоснабжающих организаций, где предусматривалось в первую очередь проведение расчетов по разнице в тарифах как для населения и бюджетных установ. На сьогоднішній день така задовженість вже существує, 120 мільйонів там дозволи. Через арешт рахунків підприємство не може закупити нову техніку та витратні матеріали. Зношені труби постійно лопаються, але ремонтувати їх нема за що. У мерії про проблему знають, запевняють, намагаються допомогти. І сьогодні процес переговорний триває, це стосується отримання номінацій і лімітів. Практично 90% коштів, які надходять на розрахункові рахунки, уходять на погашення боргів минулих періодів і поточних боргів в тому числі. За коментарем ми звернулися і в «Нафтогаз». Відповідь отримали письмову. Угоди на постачання газу укладені. Але через те, що «Кіровоградтепло» не розрахувалося за паливо, «Нафтогаз» не має законної можливості надавати його постачальнику тепла.
Даніл Снісар, Олена Бринза, Володимир Ковакін. Новини телеканал «Інтер». Без права на проїзд одне із сіл Чернівецької області виявилося фактично відрізаним від решти країни. Через розбиту дорогу туди припинив рейси єдиний пасажирський перевізник. Навіть екстреним службам доїхати тепер проблема. Дістатися ізольованого села спромоглися таки наші кореспонденти. В ангарі Світлани Клим – тонни пікінської капусти. Ось вже десятки років жінка заробляє вирощуванням овочів. Каже, у цьому році врожай рекордний. Ось тільки продавати його – проблема. Покупців навіть низькою ціною сюди не заманиш. Ну, от подивіться, є 2200 ящиків. От куди її? От, ну, от що з нею зробити? Куди я її можу вивезти? Нікуди. Ще донедавна за овочами з перебиківців шикувалися черги. Оптовики з'їжджалися з всієї країни. Тепер охочих майже немає. А все через жахливий стан доріг. Від асфальту залишилися лише невеликі латки. Водії скаржаться, через ями раз у раз втрачають запчастини від автомобілів. Зараз, не дай Бог, десь заїхав якусь яму, все, на станцію треба їхати, це по-любому. Сюди рідко навідується швидка допомога і пожежники. А з минулого тижня не їдуть і автобуси. Єдиний перевізник скасував рейси. Тепер, щоб дістатися райцентру, доводиться проходити справжній квест. У мене є двоє студентів, для мене це дуже велика проблема. Кожного вихідних мені треба, якщо не дітей привезти, відвезти, то сумку їм чимось, кимось передати. Для того, щоб відправити, мені треба з півдня сісти на телефон, обтелефонувати всіх знайомих, друзів. Якщо є вільне місце, беруть дитину, немає вільного місця, далі шукаємо. Єдина можливість об'їхати злочасну трасу – скористатися вантажним паромом через Дністер. Але і той працює з перебоями. А з настанням зими і зовсім закриється. Держава поставила нас на коліна. І нашого вихлу нема. Кого тільки не просили селяни підлатати дорогу, але у всіх інстанціях лише роздають обіцянки. Ми не маємо навіть права на ту дорогу. Ми по селі свої дороги робимо, комунальні дороги. А то дорога облатодору. Гроші вже вроді би виділені були ще десь влітку, але облатодор там тендер. Не можуть провести тендер. В облавтодорі кажуть, 9 мільйонів гривень, необхідних для ремонту дороги у селі, у них немає. Так що з приходом справжньої зими і снігопадів перебиківці можуть залишитися зовсім відрізаними від світу. Ольга Клюєва, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини телеканал «Інтер», Чернівецька область. Затвердити бюджет на наступний рік закликав депутатів Володимир Гройсман. Цього тижня головний кошторис країни мають розглянути у парламенті. Його проєкт уряд подав до Ради ще у вересні, але досі до фінансового документу вносили правки. Прем'єр наголосив, законопроєкт збалансований і виведе країну на новий економічний рівень. Ми провели якісні дискусії з українським парламентом, з комітетами, з експертним середовищем, для того, щоб цей бюджет був зрозумілим і абсолютно відкритим і публічним для всіх нас. Ми будемо будувати нове озброєння для українського війська. Ми будемо фінансувати освіту, охорону здоров'я. Ми забезпечимо продовження децентралізації в нашій країні. Це дасть можливість в містах, селах, районах і областях будувати дороги, школи, садочки, лікарні. І нагадаю, розгляд державного бюджету у першому читанні заплановано у Раді саме на вівторок. Як повідомляє наш парламентський кореспондент Олена Зоріна, за головний кошторис народні обранці візьмуться тільки надвечір, після 16-ї години. Уряд обіцяє збільшити виплати пенсіонерам із тривалим стажем роботи. Зараз шукають відповідні механізми, так повідомила прес-служба Кабміну. Йдеться про тих людей, які працювали все життя, але отримували невеликі зарплати, тож і пенсії, відповідно, їм призначають мізерні. Нагадаємо, у жовтні Верховна Рада ухвалила таку пенсійну реформу, виплати перерахували, але більшість пенсіонерів отримали додатково лише по 150-200 гривень. Громадський транспорт у Києві переходить на електронні квитки. Зміни почнуться вже в грудні. Новація дасть змогу цілком відмовитися від звичайних квитків і розрахунку готівкою. У «Київпастрансі» пообіцяли до кінця року обладнати новими валідаторами та бортовими комп'ютерами 500 тролейбусів та автобусів. Більше про це знає Ліна Зеленська. Водія автобуса, який одночасно виконує безліч завдань, бере гроші за проїзд, відраховує здачу пасажирам, зупиняється на прохання ген біля того дерева, у Києві ви вже вряд чи побачите. У цьому переконують у «Київпастранс». Відтепер пасажир зможе оплатити проїзд, скориставшись системою валідації.
Да, вот такая прибор, система валидации. Прикладывается карточка і йде проплата. Як це буде працювати? Просто. Зараз, коли ви заходите до автобусу чи тролейбусу, у кращому разі чекаєте, що до вас підійде кондуктор, візьме 4 гривні і видасть квиток. Дякую. У гіршому самостійно йдете до водія, щоб оплатити проїзд. Коли запрацює система, вам треба придбати спеціальну картку або скористатися звичайною банківською, прикласти її до валідатора, і з картки автоматично зніметься сума за проїзд. Система універсальна. Пасажирам пропонують безліч сучасних способів розрахунку. Наприклад, якщо у вас є безконтактна карта, якою ви користуєтесь в Київському метрополітені, ви також зможете нею скористуватися. Якщо у вас є сучасні електронні часи, ви теж зможете розрахуватися електронними часами. Або також є можливість згенерувати QR-код на вашому мобільному телефоні. Ви можете розрахуватися за допомогою цього QR-коду. До речі, в такий спосіб можна оплатити одну поїздку або півгодини чи годину користування будь-яким видом громадського транспорту. Пасажиру треба проїхати одну остановку, він платить 4 гривні. І другий пасажир, який їде 10 остановок, він платить теж 4 гривні. Тариф підібрати під кожного пасажира, який користується наземним транспортом. Окрім індивідуальної тарифікації, електронний квиток дозволить відмовитися від готівки і зекономити час пасажирам. Прийшли, картку приклали і все. Ви за? Звісно. Звичайно, це дуже буде зручно для пасажирів. Проте від електронного квитка у захваті не всі. Многі проти. Тому що бояться відстатися від роботи, особливо наші пенсіонери. У Київпастрансі кажуть, про кондукторів подбають, перекваліфікують їх на контролерів та водіїв, збережуть пільги, картку киянина і за зайцями стежитимуть пильніше. Водитель буде бачити одразу у себе на моніторі водительської кабіни, скільки людей проплатило. Наприклад, зайшло 100 чоловік, а проплату зробили 20 чоловік. Він натискає кнопку. Тим самим цією кнопкою він викликає контролера. Найближчим часом електронні квитки запровадять Вінниці, Львові та Харкові. Ліна Зеленська, Іван Мотриченко. Новини. Телеканал Інтер. І далі повідомлення з-за кордону. 445 людей. Така на тепер кількість жертв землетрусу, який стався напередодні на Ірано-Іракському кордоні. Щонайменше 6,5 тисяч поранені. Рятувальні операції тривають, і відтак число жертв зростає. Скільки саме людей під завалами, не знає ніхто, але припускають, що лік іде на сотні. Землетрус магнітудою 7,3, який струсунув високогірні райони Іраку та Ірану, став найбільш смертоносним цього року. Щонайменше 50 цивільних загинули внаслідок авіаудару по сирійському місту Атареб. Серед убитих 5 дітей. Із повітря тричі обстріляли місцевий ринок. Він зруйнований дощенту. Хто саме завдав удару, достеменно невідомо. Утім, за версією одного з місцевих журналістів, це були російські бойові літаки. Місто Атареб розташовано на територіях повстанців у так званій зоні деескалації конфлікту. Вивезти війська із Сирії закликав США та Росію турецький президент Реджеп Таїп Ердоган. Напередодні Путін і Трамп у спільній заяві повідомили, що не вірять в ефективність збройного вирішення сирійського конфлікту. У такому разі Росія та США повинні забрати звідти свої військові контингенти, заявив Ердоган. Глава Пентагону Джеймс Меттіс натомість повідомив, що американські війська боротимуться з ІДІЛ у Сирії скільки захочуть і підуть тільки за умови успіху переговорів із врегулювання сирійського конфлікту. Екс-очільник Каталонії Карлес Пучдемон завжди виступав за єдність Іспанії. Таку неочікувану заяву він зробив в інтерв'ю німецькій газеті «Ді Вельт». Пучдемон повідомив, що готовий розглянути різні шляхи виходу Каталонії з кризи, у тому числі і в складі Іспанії. А в загостренні ситуації в регіоні звинуватив центральну владу, мовляв, анулювати статус автономії уряди Мадрида та Барселони домовилися ще 2010 року. Утім, Мадрид має докази російського втручання у каталонський референдум. Про це заявив міністр закордонних справ Іспанії Альфонсо Дасті. За його інформацією, інтернет-трафік проходив через мережі, які базуються в Росії. Водночас міністр оборони Іспанії Марія Долорес заявила, Кремль підбурював каталонців до сепаратизму через медіаресурси та соціальні мережі.
На сьогодні нам відомо, що багато випадків втручання було саме з Росії. Наразі ми усе аналізуємо і досліджуємо, щоб достеменно в усьому розібратися. Ми не можемо, напевне, сказати, що за цим стоїть російська влада. Але те, що проникнення було з російської території – це факт. Важливо розібратися, хто намагався втрутитися у національну політику, щоб створити ситуацію нестабільності у Європі. І відкрито про це заявити – це наш обов'язок. У нас є дані про те, як інтернет-трафік після референдуму проходив через мережі, що базуються, зокрема, в Росії, а також в інших країнах. І ЄС створює оборонний союз. Декларацію вже підписали 23 країни. Британія і Данія відмовилися. Ірландія, Португалія та Мальта ще розмірковують часовник до грудня. Тоді саме буде ухвалено остаточне рішення. Нагадаю, створити оборонний союз вирішили ще влітку на саміті ЄС. Тоді ж узгодили, що під нього сформують фонд, який в майбутньому фінансуватиме військові розробки і спільну закупівлю зброї. Далі про цікаве. Діамант французьких монархів продадуть на аукціоні у Женеві. Коштовний камінь Ле Гран Мазаріні – один із найвідоміших у світі. Він належав кільком поколінням французьких монархів, починаючи з 17 століття, а всередині 20-го став експонатом Лувра. Вага діаманта – 19 каратів. За нього Женевський аукціонний дім сподівається вилучити до 9 мільйонів доларів. Пиво зі смаком кави та спецій. Ліванські броварі підлаштовуються під попит і пропонують свої вишукані смаки пінного напою. Про особливості східного пивоваріння дивіться далі у наступному сюжеті. Уже далеко за північ на броварні Омара кипить робота. Пивовар готує пінний напій. Весь процес перевіряє власноруч. Омар відкрив свою броварню 2 місяці тому. Каже, ліванці нарешті розкусили смак пива. Люди насправді шукають нових смаків, нових сортів пива. Цей ринок зростає неймовірно швидко. Броварня Омара виготовляє кілька сортів пива. Від легкого світлого до насиченого міцного темного зі смаком кави. Найближчим часом він планує запустити у виробництво і безалкогольний варіант. Здебільшого у Лівані пиво популярне серед християн. Але мусульмани теж не проти хильнути скляночку пінного. Джаміль, на відміну від Омара, не зовсім новачок у пивному бізнесі. Вже 3 роки, як він має власну броварню. Його обсяги значно більші. Тримає майже половину ринку пива в країні. Його 6 сортів – одні з найпопулярніших серед ліванців. Коли у 2014-му я відкрив свою броварню, це було надто ризиковано. Я тоді міркував, чи усе добре я продумав, чи сподобається це людям. Адже це було щось нове, нетрадиційне і незвичне на той час. Ми запропонували кілька сортів пива, і усе вдалося. Варити пиво у Лівані не так уже й просто. Доводиться імпортувати усі інгредієнти, ба навіть пляшки. Як і у будь-якій країні, ми шукаємо підтримки від влади. Усе необхідне для виробництва нині імпортується. Приміром, солод закуповуємо у Франції. Якби ж нас підтримували у цьому і принаймні не обкладали високими податками, було б добре. Пиво в Лівані сьогодні не таке популярне, як у Європі та США. Проте останнім часом набирає популярності шаленими темпами. Ще кілька років тому пінне там пили лише поодинокі гурмани, та й те тільки імпортне. Наразі ліванці випивають 29 мільйонів літрів на рік. Це приблизно 5,5 літрів на душу населення. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Нерест коралів – таке унікальне природне явище вдалося зняти на відео підводні місії в Австралії. На великому бар'єрному рифі сотні коралів активно розмножувалися кілька ночей. Роздивитися дивовижний процес можна завдяки професійним зйомкам. Жіночі і чоловічі клітини піднімаються над коралами, кружляють і з'єднуються. Це схоже на снігові, тільки підводний. Для морських біологів це хороший сигнал, що екосистема рифу успішно відновлюється. І такі головні події першої половини дня. День в цілому оглянемо о 17 годині 40 хвилин. Тоді побачимося. На все добре.